Ну, я не назвав би це таємницею, власне, про військо. Це робота, яку ми робимо, і ми стараємося робити роботу якісно. І окрім того, що в наш колектив прийшли хоча б, ну, там, хоч і цивільні, я один в колективі військовий, але більшість уже, ну, досвідчених, вони, ну, працівники Збройних сил, вони мають також вже великий багаж знань, власне, з того чи іншого питання. І таким чином вдається докопуватись до того, кому, ну, хто ще не був в цій темі. Ну, насправді, коли при підготовці власне сюжету ми вивчаємо, ну, надзвичайно багато матеріалу, ми пишемо багато годин інтерв'ю, і якби все те, що ти робив тиждень, втиснути власне в 5 хвилин сюжету, ну, не вдається. Тому ти підходиш до того, що реально кожна секунда цього 5-хвилинного сюжету, от вона має бути найкращою. І вибирається от саме те, що, ну, на наш погляд є просто, ну, підходящим. І от по-іншому і ніяк. Ти інколи от там дивишся, там сюжет не подобається тобі, там, а через тиждень ти дивишся, такий, ну, ніфіга собі, типа, нормально. Власне, нота ексклюзивності в нас зароджується в самих. Тобто ноту ексклюзивності ми, ну, частіше навіть придумуємо. В нас були там просто обставини, які там дозволяли робити щось ексклюзивне, але, ну, фактично зараз інформаційне поле таке, що там виставили там фотографію, написали декілька там строчок, і вже всі там ЗМІ розхопили, вже всі про то поговорили в Фейсбуці, там в інших соцмережах, вже будь-яку тему всі обговорили. Через те, ну, потрібно, ну, не потрібно там, а ми хоч, ну, в кожний сюжет ми закладаємо вже частину якоїсь ексклюзивності там і по відео, і по власне, і по наповненню, по матеріалу. Тому що якщо не буде нічого ексклюзивного, ну, то чим ми будемо відрізнятися від інших? Насправді все по-іншому. Я і знімаю, і монтую, і пишу, і кожен член команди нашої робить все те ж саме. Тому що ресурсу в нас, як такого, взагалі немає. Тобто в нас 3 журналіста і один Олексій, який вже по-модному називає себе відеограф, тому що робить також абсолютно все, і монтує, і музику підбирає, і знімає. Тобто те, що там редактор, не редактор, але камеру взяв і пішов працювати. А окрім того, ну, і ще далі, ще потрібно якби визначити, ну, роздати завдання, там, потім перевірити, прочитати. Ну, то треба знаходити можливості, але по-іншому ніяк. Ну, да, це був такий період. В нас не було студії. Ми дуже хотіли оновити програму. Робили для того все можливе. Ми там спочатку на сезон раніше, от таке про військо, як зараз, воно мало би стартонути, але в нас не було для того там ні суфльора, в нас не було ні студії, в нас не було тоді Ріра. Писалися там на одному каналі, на іншому, там, зокрема на 5-му каналі. В них там не студія, а там просто телевізор, який там дозволяє писати, ну, дуже обмежено. І фактично там робити якісну графіку під то, ну, в них би ніяк би не виходило. Через те ми там не тільки про військо, а власне і там все військове телебачення, ми, ну, робили, ну, вирішили зробити студію з того, що в нас є. І, на мій погляд, вийшло непогано. Ми зробили там власними руками там суфлер з монітора, там, і звичайного скла із сканера. Також, ну, обладнали її там звуком, рельсами. Таке, ну, з чого було, того і зробили. Але от там час від часу там якісь гості заходять, то вони навіть вражені, там, що в нас є таке. І так воно виглядає. Я би не сказав би, що робота в зоні бойових дій відрізняється від роботи, наприклад, в полях. Є просто підсвідоме
підсвідомий трошки страх, і він має бути завжди присутнім. Ти маєш розуміти, що це не просто там якісь навчання, і тут там щось літає, хоча ну, і на навчаннях також трапляються будь-які випадки, але навчання вони для того і навчання, що вони прогнозовані. А нашого противника ну, до цього часу ми вивчаємо тільки через те. Треба бути і морально готовим до того, і не тільки морально бути готовим, і готовим професійним. Тому що ну, там, прийшов, дивися, що роблять, якщо ти не знаєш, дивися, що роблять інші там, військові, які вже там були. Хоча от останні там, ротації, в які я їздив, ну, показують, що багато військових, вони також тільки прийшли і також тільки вчаться, вже оновилися вже повністю майже там, Збройні Сили, всі підрозділи. Через те досвід, ну, потрібно слухати, мабуть, вже тих, хто там був, ну, і робити те, що говорять. Да, у провійська є улюблений свій глядач, це Коля Бахметів. Це, судячи з коментарів, це людина з окупованої частини Донбасу, який постійно висловлює свої погляди, там, з тої чи іншої зору, але це просто він засипає нас коментарями, нам то приємно, звичайно. І ми бачимо, як з ростом нашої програми прогресує розумово і Коля Бахметів. Тобто про військо це ще й така просвітницька програма. Ну, бажаємо, щоб всі дивились нас на окупованій території, бо про військо говорить завжди правду. І як би там хто не писав, що там це пропаганда чи не пропаганда, ну це. Ми вибираємо з того всього великого потоку інформації, великого погляду, там багато аналітичних якихось сюжетів, матеріалів, ми все перевіряємо і подаємо тільки те, що відповідає дійсності. Через те, от, власне, і так багато часу займає підготовка. Не знаю, в команді про військо свого часу були жінки, але ритм, який закладений в провійську, чомусь жінки до нього не можуть пристосуватися, і вони якось тяжко їм трошки на розкачку. Можливо, ще прийде той час, коли будуть жінки працювати на провійську, ну, але поки таких немає. Тому, якщо є такі сильні, запрошуємо вас. Ну, ритм провійську – це просто отак от. Робац, поїхали, все, відпрацювали, там, приїхали, знову поїхали. Тобто постійно рух. Ти домовляєшся, там, наприклад, за інтерв'ю злітає, тобі треба шукати нову людину. Тут тобі кажуть, що в тебе нема оператора, ти десь шукаєш того оператора, не знайшов, береш камеру, йдеш сам. І, там бували такі випадки, що ти і журналіст, і в тебе ще дві камери, за якими ти під час інтерв'ю ще і слідкуєш, і записуєш його сам, фактично. І такі випадки були в нас досить часто. То ну, от ритм, власне, ну, там, не тільки в цьому, а ритм в тому, що ми працюємо багато і то потрібно ще витримувати. Хлопцям простіше. П'ятниця також це тяжкий день, тому що завтра здавати програму, а в нас реально таке було, що в п'ятницю у нас там не було жодного записаного спікера, і це писалося все за п'ятницю, потім це ти цілу ніч це все. Ще й робиш, монтуєш, знімаєш. Тобто, ну, інколи буває так, що там вже за 10 хвилин ефір, а у нас там ну, дзвонить п'ятий канал, там адміністратор каже, хлопці, де програма? Там 3 хвилини буде, там і ми. Ну, ми завжди встигали, ще жодного разу ми не встигли. Але так на грані нервового якогось такого зриву, серцевого нападу було не раз. Ну, насправді, майже кожного разу, коли ти робиш програму, от, зокрема, там, коли це не початок сезону, а вже середина, і ти вже такий змучений, то інколи думаєш, та ну на що воно мені треба? Думаю, я можу і не робити всіх цих задач. Можна просто там, як звичайні журналісти, працювати, отримувати там свої гроші, вчасно приходити додому, там, займатися там, спортом і мати багато для цього часу. Але коли ти от, власне, вже здав програму, вже так трошки там видихнув, відпочив, і ти такий думаєш, ні, ну треба працювати для нашої спільної перемоги.